З сиреною під сільську амбулаторію під'їжджає реанімобіль. Так волонтери вітають нових власників медичної автівки. Привітання. Де паспорт лежить в машині? Сучасний реанімобіль благодійники привезли з Німеччини в подарунок громаді на 13 сіл. Ця скора оборудована, тут є 220 вольт. Тут є кисневий балон, сучасні ноші, візок, пандус. Всаджуєте больного, закатуєте його, воно фіксується все. Всередині милиці, ходунки, кисневі подушки. Таку благодійну допомогу волонтерам Кіровоградщини вдалося отримати завдяки 36-річному земляку, що шостий рік живе і працює в Німеччині. Це від компанії «Шаріте». Є у нас Віктор Козак, це його дитина там працює, звернулися. Кожен допомагає тим, чим може. В практиці будь-якого лікаря є ургентні важкі пацієнти, яких потрібно терміново госпіталізувати. Але в селах це не завжди можливо. Найвіддаленіше від Кропивницького за 45 кілометрів. І стара автівка не справлялася. Були часто випадки, що взагалі мені особисто приходилось телефонувати на станцію швидкої допомоги, викликати для мешканців машину. Тепер реанімобіль рятуватиме людей в Катеринівській і сусідніх громадах. Є такі пацієнти, які там побутова травма, обширний ожог, опік тіла, тому потрібні такі надувні матраси. Так, отлично, хорошо все. Крутів. Таблетки, то це земля і небо. Це вже другий німецький реанімобіль, що рятуватиме життя жителів Кіровоградщини. Перший працює на базі обласної дитячої лікарні. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини, CBN.